Майже 3 мільйони людей в Україні мають статус осіб з інвалідністю. І 80% з них – працездатного віку. Серед них чимало тих, хто хоче і може приносити користь суспільству. Але знайти їм справу, якою займатися, а також де працювати – завдання не з легких. Наша Марія Михайляк на цьому тижні занурилась у світ людей з інвалідністю та готова розповісти більше. У будь-які часи і в будь-якому суспільстві є люди, які відрізняються від інших. Люди з інвалідністю. Взаємодія з ними, по суті, відображає рівень розвитку суспільства. У них менше шансів знайти престижну і високооплачувану роботу. Рівень безробіття людей з інвалідністю працездатного віку в першому півріччі 2018 року перевищив 73%. Людина з інвалідністю, яка хоче працевлаштуватися, повинна звернутися в центр зайнятості. Такі люди мають прийти до нас і стати на облік, якщо в них є довідка МСЕК, довідка про інвалідність, вона в них є, і індивідуальна карта реабілітації, яка дає нам можливість дізнатися, яку можливу роботу може виконувати дана людина. Наші спеціалісти, особисті консультанти, профорієнтатори, вони визначають мотивацію до праці, який рівень мотивації до праці. Якщо у людини високий рівень мотивації до праці, то з такій людині ми надаємо найменшу кількість наших послуг. Якщо низький рівень мотивації до праці або середній, ми там уже з ними працюємо. Люди з інвалідністю потребують справедливості, соціального захисту і таких умов життя, щоб успішно соціалізуватися в суспільстві. Державна служба зайнятості займається їхнім працевлаштуванням і адаптацією на ринку праці. Проблема працевлаштування в тому, що не так багато місць для осіб з інвалідністю, не відповідають умови праці рекомендаціям висновка медико-санітарної експертної комісії. Невідповідний освітній кваліфікаційний рівень безробітних заявленим вакансіям. Низький рівень заробітної плати. Люди з інвалідністю все частіше створюють для себе комфортні умови праці і стають підприємцями. В службі зайнятості допоможуть і їм. Валерію 34 роки, він має третю групу інвалідності через травму, отриману в зоні АТО. Так як я мав образування психолога, я звернувся за допомогою в центр зайнятості, який мені допомогли відкрити, розвитися в моїй сфері діяльності. Говорять тим, що це все нереально, в нашій країні гроші отримати нереально, в нашій країні нікому нічого просто так не дають. Тому дуже мало хто туди звертається. Чому мало дають гроші? Тому що туди ніхто не звертається. Мені так на біржі сказали. Я коли спросив, скільки чоловік отримали в цьому році, стільки, скільки звернулося. Інтеграція людей з інвалідністю в суспільство має забезпечувати їхні права на працю, відпочинок і побутовий комфорт. І це не лише питання справедливості до цих людей. Їхній творчий і розумовий потенціал потрібен усім нам. Марія Михайляк, Альона Бугайова, Олексій Дарадур, Миколаїв, Вісті Надії.